Ялиночко! Ой! Головну ялинку Закарпаття запалили урочисто на площі Народній в Ужгороді о півдні 18 грудня. Зелена красуня завдовжки 17 метрів, на метр менше, ніж минулоріч, але з цікавою історією перевтілення. Село Сюрте. Села Сюрте позвонили нам в адміністрацію. І сказали, що велика ялинка росте біля нашого будинку, там одна родина, що ми її хочемо прибрати на дрова, бо вона нам дуже мішає. Вона вже підриває фундамент, заважає електропроводці наверху силовим кабелям. Подивилися на цю красуню і сказали, що ми її у вас забираємо, цю ялинку. Родина не мала змоги сама, в принципі, впоратися з цією ялинкою, бо то досить великі якби видатки на то потрібно. І ось так ця ялинка з села Сюрте опинилася у нас. Маленьке свято влаштували з нагоди відкриття ялинки з янголами, Святим Миколаєм та подарунками. Не обійшлося і без вітальних слів почесних гостей. Бажаємо вам бажаних подарунків, щоб ви від Миколая, від Діда Мороза отримали саме те, що, про що ви мрієте, про що ви собі загадали. Успіхів в навчанні. Щоб ваші вчителі були до вас справедливими і щоб ви їх шанували. Єдине, напевно, чого сьогодні не вистачає, це снігу. Але я обіцяю вам, що ми з обласними депутатами підготуємо звернення до Небесної канцелярії і на Новий рік, і на Різдво нам дадуть таку радість. Мрію, сподіваюся, буду молитися, щоб наступний 2021 рік не був такий складний, як цей. Але хочу сказати, що ми разом впоралися з тими негараздами, що були. Хочу побажати нашому прекрасному краю, людям, які тут проживають, добро, здоров'я, радості, взаємопорозуміння, достатку. Талановитих дітей краю нагородили грамотами та грошовими призами за кращі роботи у конкурсі «Захисник України. Історія та сьогодення». По три призові місця дісталися переможцям серед 700 учасників у чотирьох номінаціях: вірш, лист, фоторобота та малюнок.